І про гроші на сам кінець маємо зробити кілька зауважень. Так от, дешевше 13 гривень американський долар у найближчому майбутньому, принаймні, не коштуватиме. Так вважають у головній кредитно-фінансовій установі країни. НБУ називає саме таку ціну долара нині оптимальною, і причин для зміцнення гривні фінансисти поки що не бачать. З іншого боку, збройне протистояння на Сході, складна економічна ситуація, плюс не в останню чергу панічні настрої населення призводять до того, що придбати готівкові долари або євро нині майже неможливо. Спекулятивні пропозиції не рахуються. Дівчинка, ми хочемо 200 доларів купити. У вікно касира з проханням придбати умовні одиниці не може достукатися навіть голова Національного банку. До обмінника її довів круглий стіл щодо валютної ситуації в країні. Об 11-й глава Нацбанку прийшла розповісти про валютну політику установи. Виступ, щоправда, розпочала із розповіді про невдоволених цією політикою. Уночі вони атакували її оселю. Трьома великими лотками яєць і пакетами з краскою. Очільниця відомства певна, у такий спосіб на неї тиснуть власники банків. Ми то, що називається, наступили на хвост совершенно банкам, які займаються незаконними операціями відмивки. Мовляв, від початку року НБУ визнав неплатоспроможними 23 банки, останній – учора. Кілька десятків фінустанов покарали за спекуляції на валютному ринку, а от тих, що залишилися, суворо контролюють, бо серед українців – валютна паніка. Саме тому для людей обмежили продаж доларів до 200 на добу, експортерам наказали весь валютний виторг продавати, а від банків вимагають звітувати, куди поділи куплені в НБУ зелені. І останній момент – сам курс нині суворо контролюють. Це не лише не допомогло, а й остаточно заплутало українців, втручаються експерти. Бо тепер, окрім цифр на табло обмінників, є купа інших курсів. На готівковому ринку множинність курсу, на міжбанківському індикативний курс. А ще курс чорного ринку, за яким реально долари можна купити. А він відрізняється від офіційного майже на 1,5 гривні. У НБУ, своєю чергою, кажуть, передали правоохоронцям інформацію про 10 нелегальних обмінників і радять людям не купувати долари задорого. Бо НБУ почав продавати банкам валюту під потребу людей, аби кожен зміг сплатити за кредит або купити 200 доларів в день. Глава НБУ навіть намагалася перевірити, як виконується ця норма. Це буде прекрасний повод для того, щоб цей банк оштрафувати. І всі банки об цьому знають. Банкір іде в перший банк поруч. Хоч російський, там очільниці НБУ не раді. А чому ви робите вид, що ви нас не видите? Спроби знайти керівника відділення чи адміністратора ні до чого не призвели. Є 200 доларів, ви звідти коментуєте самі. Без 200 доларів Валерія Гонтарєва так і змушена була піти, але журналістам пообіцяла. Я думаю, що тут вже продадуть. В інші банки не пішла, порадила перевірити, чи є долари, і в разі відсутності поскаржитися на установи. ТСН так і зробила. На майже всіх обмінниках у столиці однаковий курс – 13 гривень за один зелений. Але майже в кожній касі однакова відповідь на запитання, чи є долари. Ні. Ви не підскажете, є у вас долари? Скільки? 4. Спасибо. Долари будете у вас купити? 490. Ні. Причому валюти не було як у державних, так і комерційних банках. Лише в одному із 15 нам таки вдалося купити валюту. Щоправда, суму меншу, ніж обіцяли банкіри – лише 100 доларів. Олександр Романюк, Володимир Сидюк, Спецкор, 2+2.